це не ремонтний, це реставрація на тих фасадах, де ми знаємо чисельні обвали частин зовнішніх карнізів, ліпних елементів. Для того, щоб налагодити у таких випадках значне швидке реагування, ми тому і просимо надати нам такі повноваження для того, щоб реагувати якомога швидше. Крім того, ми налагоджуємо спрощену процедуру отримання дозволів в ОДА на ці роботи, що дозволить нам достатньо швидко знімати ці аварійні елементи для того, щоб уникнути травмування людей, для того, щоб уникнути небезпеки для мешканців міста і туристів.